В Сумській центральній міській клінічній лікарні чергове оновлення. За кошти міської громади придбано найсучасніший новітній апарат. Лікувати тепер оперативним шляхом будуть аритмії. Просто і влучно сходу характеризує нове обладнання лікар-кардіолог, завідувач відділення Денис Устименко. Дуже круте. І додає, цей апарат два в одному для лікування різних видів аритмій. Їх тут два. Один для абляції, для лікування поки що перицердних тахікардій, інший – це для лікування найпоширенішої аритмії, це фібриляція перицерд. Це кріоабляція, тобто це дві різні методики. Одна радіочастотна, тобто ми прижигаємо певні ділянки серця для того, щоб аритмія не появлялася. І кріо – це приморожування певних ділянок. Існує безліч аритмій, у яких серце б'ється нерівномірно. Певний час нерегулярний ритм лікується пігулками. Але ж 25% ішемічних інсультів пов'язані саме з аритмією. Тому якщо серце тривало б'ється не в такт, оперативне втручання в підмогу. Що для цього треба? Треба просто звернутися в нашу центральну міську лікарню і зробити дану операцію і за один раз, одразу після операції, як зараз ми поспілкувалися з лікарями, вони вже кажуть, що після операції позитивні результати, три їх уже оперативні втручання відбулися, одразу позитивний результат, і у людини немає аритмії, і вона не страждає, немає ризику інсульту, інфаркту. Для нас це було важливо, як приймалося рішення, рішення приймається завжди за ініціативи лікарів, головного лікаря. Валентина Михайловна звернулася до депутатської комісії, до депутатів міської ради, до міського голови, до мене особисто і надала таку пропозицію, що ми можемо змінити ситуацію і давайте, щоб нашій одній з лікарень була така апаратура, щоб ми рятували людей. Даний апарат 13,7 мільйонів вартість його. Це апарат 23-го року випуску, він новий, да, самий надсучасний. Аналогічного обладнання більше в області немає, тому Сумська центральна міська клінічна лікарня прийме пацієнта з будь-якої територіальної громади. Тим більше саме тут сформовано потужний центр кардіологічної допомоги. Наша потужність дозволяє брати хворих не тільки з міста Суми. І в нас лікуються і хворі і з Полтавської області, і з Харківської, і з Чернігівської. Чому? Тому що у нас високий рівень надання медичної допомоги, у нас практично безкоштовне лікування в рамках пакетів Національної служби здоров'я України. У нас нова апаратура, але питання навіть не в апаратурі, а питання в наявності фахівців. Очільник громади говорить, розвиток медичної галузі – пріоритет. Важливо, аби сумчани не побивалися по всій країні у пошуках медичної допомоги. По більшості випадків ми сьогодні всіх лікуємо в місті. І до нас вже їдуть. Медичний туризм вже до нас. Такий апарат в області немає. І вже з усієї області будуть люди їхати, рятувати своє життя і своє здоров'я. 8 в Україні таких апаратів. Але нам не треба їхати в Полтаву, нам треба їхати в Харків, в інше місто. Перемогою у створенні умов для пацієнтів, говорять в центральній міській клініці, стане вирішення ще одного важливого питання. На сьогоднішній день, безумовно, питанням номер один – це є придбання МРТ для нашої лікарні. Придбання саме апарату МРТ закриває всі питання в лікувальному закладі, повний цикл. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, знається на всіх потребах клініки. Відтак далі буде.